нашими обмітками. Можливо, знаєте наші пари, кричіть їх в голос, що підтримуємо там, Валентину підтримуємо з Русланом. Ох, які ви нахідливі. Так, ще трішечки, молодці. Ви нахідливі, наші пари, навіть без двох рук, які зв'язані, вони... Стоп, дивіться, є у нас пара переможців, недарма вони в нас найстарші, практика в них діток скільки, вони вміють плести. О, троє показують, бачите? То це ж, як... Нічого, буде дівчинка і навчитеся ще дівчинці косички плести. Ви дуже гарно плели, справді. Ви взагалі винайшли дуже гарний спосіб. Отож, я вас не відпускаю. А ви мені сподобались, тому що так гарно та дружно працювали. І зараз призи ви в сторону покладете, а ми з вами проведемо ще одну гру. І це гра теж буде перевірка. Взагалі така хороша перевірка, як чоловіки в нас люблять їсти. І як жінки вміють їм гарно готувати. Як? Спробуємо? Свято сьогодні. А що у нас за свято? Масляна. А яка ж це масляна? Без млинців, правда ж? Отож, шановні пари, зараз нам підготують реквізит. Кожна пара, ставайте, будь ласка, за столик свій. Ставайте, займайте на свої позиції. І так як у нас сьогодні масляна, святкове, у нас буде меню з млинцями і певно, що із чудовим джемом.